Юху, не питай мене чому, попри білі в тому, знайду шлях додому. Там чекають рідні, перемогу гідну на плечах несу. Не питай мене чому, попри білі в тому, знайду шлях додому. Не страшно? Чекають рідні, перемогу гідну скоро принесу. Скоро. А як ви тут? Швидко проминув цей рік, порада. Хлопці, дякуємо за те, що вас не забуваєте нас. Такий крутний наш час. Самі розумієте, що війна і війна. А їсти треба. А їсти треба. Не питай мене чому, попри білі в тому, знайду шлях додому. Велике вам сразу дякую за вашу допомогу, що ви нас підтримуєте, що ви нам допомагаєте. Не питай мене чому, попри білі в тому, знайду шлях додому, там чекають рідні. Пусть вас хранить Господь і віра. К нему у вас не пропадает. Любовь бенет и ритм. Маму, тату, все живи, здорові діти. И за мить присядемо за стіл великий. То всі герої, не залежачи від віку. І завтра будуть, і цінувати будуть. Наше життя швидке, колись думали ми, що дух. Є в житті сюжети, що ніколи не забуду. Та ціль одна була, щоб зберегти наше майбутнє. І біля берегів, і серед полону.